Радіо Лада. Радіо Лада. Богослужебний язик, який ми маємо в храмах, по праву називають люди язиком, древнім язиком, матрицю якого став древньокарпатський, слав'яно-руський, русинський язик. Завто цей язик іменують біблейським, бо на цей язик і перевели позад 863 года святий Кирил і Мефодій священної нашої Писанії. Вони не придумали язик, не видумували слова. На той час уже язик був сформований. Вони лиш, святі Кирил і Мефодій, чудесно зафіксували на письмі наш древній язик, його слова, його весь благословенний колорит. І дуже чудесно пише преподобний Нестор Літописець. А древній язик слав'янський і руський – то єдно. Тобто, коли говорять про праслав'янський язик, то ми, русини, розуміємо, що це і був язик руський, слав'яно-руський, або конкретно, як ми жителі Центра Європи, слав'яно-русинський. Псалтирі, як розуміють це русини, це ключ к розумінню всього священного Писання. Можеш ти мати в хранилищі великі сокровища, но якщо тобі недоступний ключ і код ключа, то невозможно буде воспользуватися, схоснуватися духовним багатством. Жителям Карпат від малого до великого цей ключ доступний знанням і владінням древнім національним славяно-руським язиком, язиком біблейським для жителів Карпат. Це дозволяє нам, русинам, при мінімальній адаптації старого церковного текста легко вчитатися в сложний текст і вникати в глибокий смисл псалмов. Бог в помощь усім нашим русинам, желаючим вникнути в красоту церковного чтення і пення, вникати в глибини духовні, пользується предложеним адаптованим текстом, паралельно читаючи святу книгу Псалтир і на церковнослав'янському богослужебному язикові. Бог у помощь. Ви слухали Радіо Лада в передачі програма Псалтир, настольна книга подкарпатських русинов. Радіо Лада. Радіо Лада.